Гройсман відмовився від посади прем'єр-міністра. Гройсман таки відмовляється від поста прем'єра. Гройсман відмовився очолювати кабін. Гройсман відмовився від крісла прем'єра. Мустафа Найєм. Гройсман відмовився очолити кабмін. Окремі джерела. Слухайте, шановні глядачі. Парадоксальна історія відбувається в країні. Ще 5 хвилин тому говорили про одне. Ця інформація з'явилася буквально 10 хвилин тому, 15, що Володимир Гройсман, але давайте так, нібито відмовляється від посади прем'єр-міністра. Сьогодні ввечері відбувалося засідання 2 фракцій – Народного фронту і Блоку Петра Порошенка. І там нібито була зроблена така заява Володимиром Гройсманом, що він відмовляється від посади прем'єр-міністра України. Від поста. Цікава історія, чесно кажучи, вже в очікуванні навіть завтрашнього дня. Поки що він сам ні на своїй сторінці мережі Facebook, немає взагалі ні на сайті Верховної Ради України, немає від нього ніяких звернень, повідомлень з цього приводу. Я думаю, що це вже буде ближче до завтрашнього ранку, від нього офіційно можна буде теж щось почути, але поки що ми його не списуємо саме в питанні імовірної кандидатури на посаду прем'єр-міністра України. Вже скільки ми з вами так в очікуванні, у нас хто була? Наталія Ярицька, як імовірний кандидат, ми про неї говорили. Були варіанти Міхаела Саакашвілі, але найбільш вірогідним, і це останній тиждень, як мусувалося, це було прізвище саме Володимира Гройсмана. Цікаво, дійсно, що відбувається на Банковій, якщо відверто, чи дійсно Володимир Гройсман відмовляється очолювати уряд новий, будемо обговорювати, власне, з нашим гостем, який вже у студії. Давайте традиційна візитівочка нашого гостя. Анатолій Октисюк, політичний експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. У нас з Анатолієм буде година ефірного часу, є що обговорювати. Невеличке досьє на нашого гостя і почнемо працювати. Будьте з нами, ми розпочинаємо цю частину програми «Столиця». Прошу. Анатолій Октисюк, політолог, політичний експерт Міжнародного центру перспективних досліджень, отримав ступінь магістра політології в Національному університеті «Острозька академія». У 2008-2009 роках працював асистентом директора Федеральної міграційної служби в Канаді, має досвід державної служби, вільно володіє польською та англійською мовами. 223-09-71. Ми будемо приймати ваші дзвінки, тому прошу, прямий ефір 223-09-71. Будьте з нами, я вас дуже буду просити не перемикатися. У цій частині програми все-таки що відбувається? Чи дійсно Володимир Гройсман відмовляється від посади прем'єр-міністра України? Перша інформація з'явилася 15 хвилин тому, що він таки відмовляється. Ввечері тривало засідання фракції «Блок Петра Порошенка» і «Народного фронту». Що там сталося, власне, нам найближчим часом побачимо. Мустафа Найєм вже нібито теж. Хоча, чесно кажучи, давайте так, бути відвертими. Я зайшла на сторінку в мережі Фейсбук Мустафа Найєма, я не бачу від нього ніяких офіційних дописів, які він зробив сам. Хоча окремі портали, інтернет-портали подають інформацію, що саме він озвучив, що Володимир Гройсман відмовляється від посади прем'єр-міністра України. Бачите, навіть мені стає цікаво, мені завжди цікаво працювати в ефірах живих, прямих, ви знаєте про це, шановні глядачі, бо тут є ви можете зателефонувати, але коли так швидко і діаметрально міняється картина дня, стає цікавіше навіть працювати, тому що довготривалий період, дійсно всі обговорювали саме Гройсмана на посаду прем'єр-міністра, я сьогодні навіть говорила, що сьогоднішня погоджувальна рада під керівництвом Володимира Гройсмана – це вже була остання його погоджувальна рада, тому що вже за 2 тижні, в понеділок, коли буде нова погоджувальна рада, вже хтось новий буде її проводити. Але разом з тим бачимо те, що бачимо. Анатолію, вас завжди рада бачити, ви знаєте. Добре. Ви від мене почули під час перерви, Нилочко, я вам озвучила ту інформацію, яка зараз з'являється, щодо того, що Володимир Гройсман відмовляється нібито від посади. Нібито. Правда, давайте, тут все-таки нібито треба говорити, правда? Так, нібито. Бо, стверджувати все чітко, не можна на сьогоднішній день. Я особисто... У вас був такий варіант, що, можливо, він дійсно щось ввечері сьогоднішнього дня, бо на завтра всі роблять певні там ставки, так, голосування за відставку Яценюка, я думаю, що воно мало бути все-таки. Але отак от надвечір така інформація, вона, якось...
Цікаво, до речі. Насправді, я думав, що раніше до цієї події можуть бути певні заяви Володимира Борисовича Гройсмана щодо персонального складу уряду, насамперед щодо персоналі і квот, оскільки не секрет, що кожен прем'єр-міністр, кожна політична особа завжди намагається притягнути в будь-яку структуру максимальну кількість своїх людей, тобто або партнерів, або колег, або ж друзів дитинства чи інших лояльних осіб. Це вже в кожного свої вимоги і потреби. Але, скоріше за все, я особисто думаю, що це є інформаційним вкидом, і, скоріше за все, тут, певно, все ж таки в умовах великого інформаційного навантаження і ери інформаційних медіа дуже легко маніпулювати і суспільним, все ж таки, баченням і впливати на певні події. Тому, я думаю, поки ми не будемо мати офіційної інформації і особистого коментаря Володимира Гройсмана, або ж, як мінімум, офіційних представників фракції БПП чи президента, я думаю, це буде, скоріше за все, залишатися на фоні таких чуток. Але навіть якщо з точки зору його особистої мотивації, чому, власне, відмовлятися від цієї посади в нинішніх умовах, то тут можна змоделювати все ж таки декілька сценаріїв такого рішення. Перш за все, я думаю, тут може бути все ж таки дійсно особиста мотивація стосовно... Слухайте, вже всі депутати, тут я дивлюся, і Сергій Лещенко, депутат від БПП, теж заявляє вже, що... Так, давайте, щоб ми зараз не будемо втрачати час. У нас хвилин за 10 буде на зв'язку депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Гончаренко. Ми в нього запитаємо, що відбувається. Вам, я думаю, вам теж буде цікаво. Я вам дам змогу, ви поспілкуєтеся з Олексієм напряму. Отак от через призму телебачення. Я зараз дуже попрошу, бачите, ну так зламали нам технічно засідання фракції блоку Петра Порошенка, що там відбувалося, але бачите, всю схему, яку сьогодні запланували на цю частину ефіру, але нічого. Давайте подивимося, нагадаємо, що сказав ще нині діючий. І я, чесно кажучи, не знаю, можливо, ще буде тягнутися та ситуація, що прем'єр-міністром буде залишатися Арсеній Яценюк. ВО може бути, да? Так? Давайте почуємо, що він сказав у своєму зверненні щодо складання своїх повноважень і постанови. Ми дивимося сюжет наших колег з новин. Арсеній Яценюк, що з цього приводу думають політологи? Будь ласка. Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України. У вівторок, 12 квітня, подання буде внесено до Верховної Ради. Ця недільна заява прем'єра здивувала політиком та й загалом Україну. Попри те, що заклики до Арсенія Яценюка піти з посади лунали вже неодноразово, на цей крок він наважився лише зараз. Я думаю, що Яценюк до останнього не вірив, що буде коаліція з двох фракцій. А коли набрали необхідну кількість голосів, то тут вже іншого в нього ходу нема. Я не виключаю такий, знаєте, неофіційний дзвінок з Вашингтонського обкому, щоб порадили йому по-дружньому від Байдена, там, наприклад, що Арсеній Петрович майже совість. На думку експертів, найбільших помилок уряд під головуванням Яценюка припустився у боротьбі з корупцією. Також політологи вважають, що економічний курс Кабміну був, м'яко кажучи, не в тому напрямку. Найголовніша поразка – це те, що ми не змогли в економіці перезапустити економіку. Тому ми не побачили ці точки зростання економіки України і не змогли показати, якою вона буде. Це нова економічна політика. Найвірогідніший кандидат, який може стати новим прем'єром – нинішній спікер парламенту Володимир Гройсман. Експерти вже мають рецепт успіху для майбутнього уряду – швидкі, ефективні реформи. Такого кардинально нового не буде, але я маю надію, що може бути якась програма дій проривна. Якщо Гройсман це зробить, то вся Україна буде мати надію, що в цій країні щось буде змінюватись. Однак не всі політологи з оптимізмом говорять про потенційні здобутки нового Кабміну. Неважливо навіть, хто буде главою уряду, хто буде в кабінеті міністрів, бо, як правило, ми бачимо ті самі обличчя, ті самі принципи, а вірніше відсутність принципів формування. Знову буде квотний принцип.
Ми не побачили ні порядку денного, який би був презентований, що треба Україні зробити. Ми не бачимо ніякої економічної стратегії, що є на сьогодні саме головне. Не виключають експерти і подальших непорозумінь між владними інститутами. Тож припускають, що дочасні вибори до парламенту все ж відбудуться. Питання лише у часі. Однак навряд чи за цей період, на думку політологів, прем'єрська партія суттєво збільшить рейтинги. А от у діях Арсенія Яценюка побачили амбіції серйозніше за депутатські чи урядові крісла. І як він сказав, мене чекає там нова посада, да, яка буде більше, ніж та, що діюча. Ну, це тільки одна посада, це посада президента України. У нього є президентські амбіції, він, по суті, стартував, це президентська кампанія. Спочатку він не буде критикувати БПП, а через деякий час, чим буде ближче, він перейде до критики, а потім, можливо, й до нищівної критики, тому що після того вже фактично йому нема що втрачати. Однак поки що експерти зовсім не певні, що Арсенію Яценюку вдасться не просто втриматися на політичній арені, а й стати першою особою держави. Юлія Почвалова, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Так, я хочу, Анатолію, у вас запитати. Дивіться, знову ж таки, інформації, що більше надходить, шановні глядачі, що таки Володимир Гройсман відмовляється від посади прем'єр-міністра, але сам поки що його офіційної заяви немає. Я думаю, що вона буде, тому, будь ласка, будемо тоді спиратися на те, що озвучить сам пан Гройсман. Але кілька джерел вже дійсно повідомляю ще, що озвучують. Я не буду називати прізвища депутатів, які це озвучують. Вони прийдуть до нашої студії. Будемо зараз чекати на телефонне включення з Олексієм Гончаренком, заступником голови фракції «Блоку Петра Порошенка», що він нам скаже. Але що нібито Гройсман вимагає, щоб за його людьми було 6 посад в Кабміні. Не дійшли згоди домовленості на Банковій, тому нібито він такі робить хід конем. Тобто він не те, що відмовляється, можна стверджувати, я вибачаюсь, але поки що грається. Це не відмова. Відмова – це коли людина скаже, да, фактично, що я не готова. Чого то тут поки що історія, вона цікава. Як ви думаєте, що відбувається? От такі, які варіанти є? Що, я, по-перше, хочу вас запитати, якщо завтра не відбувається голосування за нового прем'єр-міністра, а це, судячи з того, що зараз відбувається, цілком імовірне, Арсеній Яценюк залишається виконуючий обов'язки прем'єр-міністра. І весь кабінет міністрів буде тоді ВО. Це перше. Друге, скоріше за все, тоді дійсно починаються консультації президента з фракціями. І це найбільш ймовірний сценарій щодо дострокових парламентських виборів. Тобто назад дійсно вже тоді дороги не буде. Якщо завтра вони не проголосують за відставку і не проголосують за призначення нового очільника уряду.